статі, ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину. Ми розкажемо, як там було, що ми бачили і чули. Марія, будь збирайся, на перепис ідемо. По царському указу город Віфлеєм. Колись у Віфлеємі родився цар Давид, тож мусимо сходити і записати там рід. Помолимось, небо, нам три доби йти, аби тобі в дорогу набратися снаги. Добрий вечір, добрі люди, пустіть вашу хату, хоч на лавку, хоч куточку, десь заночувати. Вибачайте, добрі люди, але в нашій хаті усі лавки і куточки вже людьми зайняті. Добрий вечір, добрі люди, пустіть вашу хату, хоч на лавку, хоч куточку, десь заночувати. Вибачайте, подорожні, але в нашій хаті усі лавки і куточки вже людьми зайняті. Подивімось, подаруємо ягнятко.
Гарно, чемно поклонімось, хай Христос дитятко. Прийми від мене ладан пахучий. Від мене спасе миро цілюще. А від мене золото, дар драгоцінний. Царі вірні і сміливі, після поклоніння шляхом іншим йдуть додому, бо буде гоніння. Буде Ірод цар шукати, як Христа убити, бо за трон земний боїться, хоче вічно жити.